Пайка ще є, я кажу, що перший раз на життю я даю корову. Але вже це б не віпав. Перезаматую зараз. Та нахуй, що тільки цей мам мене доїде. От натискай, кине і натискай. От такого. От такого, о. Це була корова. Ну, ощущение не из приятных. Другий раз прийду, то вже до кінця. Домашнее молочко. Що? Як що? Я це ще не понял, що? Що? Все. Все. А де кришечка наступає? А, кришечка. Зараз. Забула кришку взяти. Там не знайдеш. О, що? Підійде. Підійде. Опа. Вагоніка закривай. Та добре, ти його включив. Забирати. Осю.
вас вже розгорілося. Чекай собі банку. Що можна так замовити? Я вирішу. А звідси користай.
Іванку. Де їсти? Ходи, Вася.
Ty Brendo zabrał? Dois, quatro, não acorda.
Іван каже, де писати пішли в Широкі? Я кажу, я не діжду цього. Я думав, що ви двечері, думаю, то сонце гріє, ви, певно, двечері А приїдете. я думаю, я ще суму помаленьку, до горя хочу знати, що, куди. А Марків чоловік пішов у хаки, бо жінка виїхала з Польщі. Не їм що? І вже 2 тижні вдома минуло. Ой, нині, певно, буде добре після вчорашнього. Я що вже когось купа, ще думаю, може, каже, папа, ще трохи загрунем. Та ніхуя ніколи не буду. Мав дасть на таку бабу. Ти так мужик, ще гуляє. Це добре такі склінки, бо це не б'єся. Петро наш, як приїхав до нас, а то що такі водичка, то каже беру. Каже, це мені таке вліз добре. Я це беру рубцок, це мені ще не вб'є, а то десь я беру, десь доп'ю, зараз до камені, то вже це все росте. Я це пиво вип'ю. Львівського. Сіна привіз, що можна і зробити. Тут ближче в магазин прийти до Івана, як тобі вже піти. Сиде там ще магазин є. Нема десь. Нема? Ні, на гетці вже нема. Ладно, ти ще можеш бути в селі. Та й з села прийти. Тут я кінь закупив. Кінь. Буду. А вам 50 євро собі зараз у Лену. В мене є стакан таких давніх. Ти що, хочеш піти цей не збирати?
Газує. Ти Кирі дома? Нема. Де ти яблук набрав? Ну, від парашки. Треба? Але то тебе собі Не мені коньки. Нормально. Бери яблучко, це. Треба ж брати, хлопці, зараз другу. Треба тут, бо буде брати сам. А то ще тут. Труба трохи ще. Так, а тут ще трава не пошає на ще й того року. Ходимо. Крив. Давай, зараз. Там ще кладати все одразу, брат. Дивно. Водички. Добре зробив.
Видно, что говоришь. Хочеш использовательний. Ну, але то буде шум. В Ютубі чи де то буде? Буде зірка Ютуба. Як зірка? Я тут пошити, там ти розбити вам. Це покладемо сюди. І все, більше, сюди, кошку. Не, ту косу, певно, може би. Я зараз десь по другу ясика там понести. Ми з пістоля забрали і пішли. А чоловік забирав ту косу. Я вірю. Ну що, хаті недавно? Ні, чоловік догорей. Ти відібати від? Ну, буду віднімати це, тільки. О, це таке. Кажете, що барометр на погоду, що? Ну, да, да. Ну добре, Гафі, робіть здоров'я. Ну, да, да. Пускає на валюку, якщо ні, ну то нікуди не йдеш. Все. Стоїш чи на шиї? Бери свій виход тут. Нічого не каже. І він нічого не рамай. Я не чекаю, не маю. Так, випускає два, так? Так, забере з собою тут хаті.
Ви вчора доїздили? У неї нема паска. Тут тому продаються всякі. А як ти називаєш? Тобі ходила до нас, то нікого не Леночка, я назад можно вернуться, там 3 дороги. Цих набрати вам Ты такой хлеб. Ухвалик такий, дирочки, щоб воно дихало. Є різні форми, ширші, вущі. Ти розумієш, діло в тому, що коли брали банк,